справі підпалів автомобілів призначили дату розгляду кримінального провадження. Продають земельну ділянку, аби збудувати ще одну школу. Громадські слухання провели у Білій. Він загинув за нас. Рідні, жителі Збаража та школярі прийшли на відкриття пам'ятної дошки бійцю. Судове засідання у справі підпалу автопідприємців у міськрайонному суді в Тернополі тривало менше години. Після розгляду процесуальних питань та долучення до справи необхідних документів, головуючий суддя Тарас Багрій повідомив дату розгляду кримінального провадження. Його призначили на 2 жовтня. Після завершення засідання ми звернулися за коментарем до одного з обвинувачених у підпалі автомобілів Михайла Кузя. Я не знаю, що мене звинувачують у підпалі авто. По-перше, я ніяке авто не підпалював. Чого ви очікуєте від суду? Правди? Справедливості? А що я можу очікувати? Один з підприємців, якому спалили авто, Ярослав Сирота, рішення суду прокоментував так. Нарешті ми дочекалися тої дати призначення суду, бо ми на неї чекали півроку. Ці люди звинувачені знаходяться на волі, і ми переживаємо про те, що вони ще далі не накоїли якоїсь біди. Нагадаю, головним підозрюваним у справі про підпал авто є 65-річний бізнесмен з Тернополя Михайло Палагнюк. За версією слідства, упродовж вересня-грудня 2022 року підприємець зі спільниками умисно вчинили підпали автомобілів, що належать його колишнім бізнес-партнерам. Ймовірним організатору злочину та виконавцю вручили підозри за декількома статтями Кримінального кодексу. Санкція статті про підпал майна передбачає до 10 років ув'язнення, розповів прокурор Юрій Барабан. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Оця вся територія, це буде будуватись нова школа. Білецька гімназія імені Соломії Крушельницької. Це центр села, так. І транспортне сполучення є з будь-якого села, якщо захочуть, під'їдуть, навіть з Тернополя можна під'їхати. На місці, де планують збудувати нову школу в Білій, стоїть старий фундамент, показує голова Білецької громади Дмитро Малик. Каже, планували звести тут навчальний заклад ще 30 років тому. За цей час фундамент зіпсувався, тому його потрібно буде знести. Школа, яку тут планують збудувати, буде розрахована на 500 дітей. Ці фундаменти 30 років тому побудовані, їх буде зноситись, тому що вже була експертиза, обдивлялися, перевіряли і сказали, що ні, потрібно знести. На будівництво школи з сучасним бомбосховищем потрібно до 200 мільйонів гривень, каже Дмитро Малик. Бюджет громади – приблизно 150 мільйонів, тож кошти на школу вирішили отримати з продажу землі на аукціоні. Сьогодні жителі громади зібралися в Білецькій сільраді, щоб обговорити це питання і змінити цільове призначення 5,5 гектарів землі. Ця земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, тобто за межами села Білої. І от вона вже поділена була по 10 сотень. Без нас. Без нас. До нас звернулися, щоб ми затвердили детальний план. От бачите, як воно було? Воно вже було поділене. Тоді через суди ми ту земельну ділянку відвоювали. І після того нам вже розроблено наш детальний план даної земельної ділянки, в якій буде там відповідно зміна цільового призначення. І зараз ту земельну ділянку ми хочемо виставити на аукціон. І для кошти для будівництва школи. Ви знаєте, яка наша школа? Ще Соломія Крушельницька вчилася. Ми вже в прошлому році святкували 150 років Соломії Крушельницької. Яка та школа? Як би ми її не стягували, як би ми її не ліпили, ми хочемо побудувати школу, щоб школа була тут. Значить, вже малюємо проєкт. Я думаю, що проєкт до кінця жовтень-листопад буде. І будемо починати будівництво, якщо будемо мати кошти. Я думаю, що ми ще залучимо когось. Після огляду плану побудови школи, земельної документації та обговорень, жителі громади проголосували за зміну цільового призначення землі з метою продажу. Представляю наші вулиці як старша. Ми обговорювали в себе на рівні вулиць по телефону, по зв'язку. Значить, ми дуже задоволені, бо рішення було прийнято одноголосно. Ми за школу. Це буде чудово. У нас прекрасний садочок. Наше покоління вже побудувало 2 церкви. Наступним кроком має бути рішення депутатів на сесії сільради. Оксана Максимлюк, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина. Ми на перетині вулиць Листопадова та Михайла Грушевського. Тут у ці хвилини працівники підрядного підприємства розпочали підготовчі роботи для облаштування дощового колектора. Цю ділянку дороги перекрили на 2 дні. Тут розмістили знаки, як можна об'їхати. Водії про перекриття дороги кажуть.
якщо ведуться будівельні роботи, значить краще зупинити рух на якісь 1-2 дня, зробити роботу, та й потім все буде нормально. Нам дуже незручно, бо ми і так доріг не знаємо, ще тяжко крутитися, мусиш розвертатися по вуличках, де не знаєш, з навігатором, важко і незручно. Головний інженер міського відділу технагляду Ярослав Копчо розповів, для чого тут дощовий колектор. Всі ті води після дощів, вони сходяться в єдину в точку в каналізаційну насосну станцію, яка здійснює перекачування їх. Щоб цього не було і щоб запобігти всяким аварійним ситуаціям на каналізаційну насосній станції, було прийнято рішення, і на даний час воно втілюється, будівництво нового душового колектора, тобто розділення двох мереж – госпітальної каналізації і душової каналізації. Аналогічні роботи плануються аж до вулиці Чорновола через театральний майдан. Яка вартість цих ремонтних робіт, Ярослав Копча не сказав. Тому ми відправили інформаційний запит у міську раду. Відповідь чекаємо. Тетяна Панченко, Андрій Бодок, Суспільне новини, Тернопіль. Живіть і пам'ятайте мого Юру. Він загинув за нас. Слава Україні! У червні Юрію Басюку мало би виповнитися 23 роки, але 28 лютого поблизу населеного пункту Спірне Донецької області боєць загинув. Його поранило осколками під час вибуху. Сьогодні на приміщенні Збаразького ліцею номер 1 військовослужбовці встановили пам'ятну дошку. Саме в цій школі навчався Юрій. Надія Рушкова була його класною керівничкою 5 років. Скромним, тихим, спокійним і дуже добрим хлопцем. Він не був з тих, що завжди попереду і гучно говорить, що любить Україну. Але як бачимо тепер, що він віддав для нас, за нас найдорожче своє юне життя. Ніколи не говорив, що любить там народ. Але як бачимо тепер, що ця в серці любов його була дуже великою. Матір Юрія Світлана Басюк розповідає, вибору сина піти в Нацгвардію не перечила. Я прийняла як належне, тому що хтось державу нашу повинен захищати. Рік відслужив рахувати від Білорусі до Бахмута. Скільки просила, каже, Юра, може відпуск? Він каже, мамо, нехай підуть ті, в кого є сім'ї, бо от, там діти, жінки, а я ж не маю нікого. Я кажу, Юра, ну як ти не маєш, тать? Мама є брат. Ну їм насамперед більше треба. Востаннє Юрій вийшов на зв'язок із матір'ю 27 лютого. Світлана каже, загибель сина відчула. В неділю мені пише, мамо, я, може, на зв'язку не буду. Позвониш пізніше мені. Я материнське серце то відчуваю. Я дивлюся, все, інтернет працює, все працює, а він, його нема. Ну, я тут, коротше, піднялося, ну, все, і він мені з понеділка на вівторок сниться в труні. І я зрозуміла, що то все. І в середу мені 1 числа позвонили і сказали, що мого сина вже немає. До пам'ятної дошки учні та вчителі ліцею поклали квіти. Особисто я не був з ним знайомим, але я вважаю, що він справді є героєм. І він заслуговує на пошану. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Не знаю, що. Ігор Горобюк, дільничний офіцер поліції Кременеччини. За його словами, бути поліцейським мріяв ще з дитинства. Після повномасштабного вторгнення Росії чоловік вступив до зведеного поліцейського загону області і разом з колегами поїхав працювати на звільнених територіях. Розповідає, з вересня 2022 року працював у одній із громад Харківщини. Основними завданнями це були блокпости, виявлення незаконного обігу зброї, виявлення транспортних засобів, які в розшуку. Виїжджали на територію і робили будинкові обходи, обстежували кожну будівлю. Чи немає де залишки боєприпасів, які не розірвалися. Ігор каже, місцевість, в якій він служив, зруйнована окупантами. Бували такі вулиці, що не було навіть ні однієї житлової будівлі. Все розвалене, все потрощене, заміноване дуже багато. Офіцер розповідає, на своїй дільниці з колегами розшукували колаборантів. Деякі із старост на Харківщині із приходом російських окупантів зразу перевзулися і почали перестроювати населення, щоб підтримувати Російську Федерацію.
оскільки боялися, що їх чи виженуть з посади, чи що. А потім з чим завершилось, що вже як відбивали території з відходом російського агресора, ці люди, які співпрацювали з росіянами, також поїхали на територію Росії. Найгірше, вони зібрали списки учасників антитерористичних операцій і зразу їх забирали, невідомо куди люди пропадали. Як пізніше вже стало відомо, то в одному з тих населених пунктів була катівня. Людям, які пережили окупацію, каже Ігор, поліцейські допомагали продуктами та одягом. Місцеве населення ми також і підтримували морально, а саме допомагали їм з гуманітарною допомогою напередодні свята Миколая. Розвозили подарунки для малечі і для місцевих жителів. Зрозумів, що не потрібно нікуди виїжджати з території України і що ми маємо відвоювати всі наші території. Тому що хто, як не ми, молоде покоління, буде захищати нашу державу, наших близьких, свою домівку. Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопіль. Я приїхав до своєї сім'ї, за стільки часу я їх не бачив, дуже скучу. І стараюся весь час з ними бути, ну, пожити їхнім життям, якщо можна так сказати, бо у нас там зовсім інші будні. У відпустку з передової приїхав Олег Притула з позивним «Адмін». Він служить у 2-му стрілецькому батальйоні імені Тараса Бубанича «Хамера» 67-ї окремої механізованої бригади «ДУК». Я раніше не служив ніде, лише ці були вишколи в правому секторі. 24 лютого, все війна, я збираюся. Бігом зібрав це все, дружина мене зрозуміла, допомогла мені ще зібратись речі. Ну, ми всі розуміли, що тут вибору фактично зовсім немає. Свій позивний «Адмін», каже Олег, отримав, бо до повномасштабного вторгнення працював системним адміністратором. Зараз на фронті використовує свої знання, аналізує відео з дрона та коригує вогонь. Дають нам картинку з дрона. Ми дивимося, шукаємо цілі пріоритетні саме для нашої артилерії. Якщо знаходимо, передаємо координати на гармату. Найбільша ціль – це дуже велике скупчення піхоти було в одному окопі, і ми їх там розбили. День, який найбільше запам'ятав на війні, коли звільнили Балаклію, розповідає Олег Притула. Коли наші пішли вперед, ми просто безкінечно доганяли наші штурмові загони. Ми ззаді просто доїжджали за ними, вони йшли вперед. Росіяни просто бігли, кидали все, що було. Дуже багато спалної техніки їхньої, дуже багато трофеїв. Олег каже, на фронті завжди шукає позитив. Це допомагає впоратись із втомою та пережити втрати. Напевне, там навіть більше позитиву, ніж в звичайному житті. Того, що ми зібрались побратими, люди, які ми вже знаємо дуже багато часу. Насправді, кожен розмова, кожен щось розкаже, кожен щось пожартує. Насправді, дуже буває весело. Ну, інакше на війні не вижити, якщо бути весь час там сумним і брати це все до серця. А найважче, розповідає, довго не бачити рідних. За стільки часу це вже дуже скучаєш, тим більше дитина була ще в садочку, тепер я вже розумію, що в школу без мене 1 вересня, далі хочеться використати максимально той час, який я маю тут, побачити це все, як воно відбувається вживу. На передовій хотів обійняти дружину та сина, а вдома, каже, думає про побратимів і вже планує поїздку на фронт. Моя найбільша мрія зараз, щоб закінчилася ця війна, щоб припинились ці вбивства, нікому не потрібні, і росіяни вернулись до себе, або були знищені, і ми відбудували все, що вони зруйнували. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.